У Гомельським обласним центрі Олімпійського резерву по паралімпійських і дефлімпійських видах спорту пройшов чемпіонат клуба «Разом ми можемо усе». Спаборніцтві тут проводяться регулярно. На гэты раз турнір носить статус обласного. Удельники, а гэта люди з інвалідністю, змагаліся у таких видах спорту, як боча, шахматы, настольний теніс і армрестлінг. Усяго на спаборніцтві приїхало каля 30 спортсменов, многие з яких уже шмат гадоў представляють регіон на спортивных пляцовках не только нашей краины, але и замежа. Проект «Разом мы можем усе» з'являється часткой программы территориального супрацовніцтва поміж краинами усходнього партнерства – Беларусь, Украина. Пераможцы областного чемпионата примут удел в международных спаборництвах, которые пройдут у Житомиры в наступном месяце. Наша задача – как можно больше привлечь людей с инвалидностью, привлечь их, что можно заниматься всевозможными видами спорта, укреплять свое здоровье, общаться, самое главное – вести здоровый образ жизни.